І у продовження теми Євросоюз, голова РНБО та реакція суспільства про закриття телеканалів. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Данілов вважає, що в Україні працює ще багато антиукраїнських каналів, і РНБО буде вводити санкції щодо них, але тільки після надходження підтверджуючих на це документів. Він підкреслив, що немає значення, в якому регіоні України діє такий телеканал, реагування буде однаковим. Представник України в Євросоюзі Точицький заявив, що ситуація з санкціями в європейській спільноті була ухвалена позитивно. Він зазначив, що Єврокомісія та Служба зовнішньої політики поставилася до рішення РНБО надзвичайно схвально. Ну а посли країн групи Саміт G7 згідні з необхідністю боротьби з дезінформацією у контексті рішення щодо санкцій проти трьох телеканалів, пов'язаних із Медведчуком.